9-річна Вірочка з аутизмом щаслива. Вивчає кольори, літери та цифри. Педагоги, які навчають дітей з особливими потребами, отримали благодійну допомогу. Кажуть, завдяки цьому вони зможуть навчати дітей за новими, сучасними навчальними матеріалами. Звичайно, для нашої роботи це дуже корисно і пізнавально для дітей. Дітки наші будуть дуже задоволені. Допомогти – це об'єднати команду однодумців та волонтерів. Одним із перших на заклик програми «Небайдужа» відгукнулися представники громадських організацій та Міжнародного благодійного фонду «Об'єднання світових культур». Ми разом згрупувалися та від проєкту благодійного волонтерства «Від усвідомлення до дії» більше 100 книжок передали для діток. Це книжки різноманітні для різних вікових груп, як доповнення до навчального матеріалу, так і для позакласного читання. І батьки, і дітки дуже задоволені. Цей проєкт, я дуже вдячна громадській організації, яка долучилася, тому що тут діти працюють по індивідуальному плану, і книжки, які дуже-дуже доступні, це дуже важливо. У цій школі арт-терапія, майстерні та індивідуальний підхід до кожної дитини. Шкільна бібліотека поповниться новими виданнями – видатні українці, історія України в картинках, енциклопедії та багато іншої навчальної літератури. Подивіться. Проста конституція для наших діток, я надіюсь, тут дуже доступно, все цікаво розказано. Це прекрасна книга. А цікавинки української мови – це взагалі шедевр. Дидактичні матеріали, пазли, мольберти, альбоми для малювання – усе для розвитку арт-терапії. Головне – дати шанс малечі повірити у свої таланти та розкрити їх разом зі вчителями.